Стрілянина в одному з розважальних закладів Дніпра. В ніч проти неділі кілька десятків молодиків влаштували розбірки в кафе. Після застосування травматичної зброї по стінах та стелі, стрілки вийшли на двір, порізали шини на автомобілі «Мерседес» і на кількох іномарках покинули місце злочину. Усіх учасників конфлікту правоохоронці знайшли та допитали протягом доби. Двоє молодиків 23 та 25 років нині вже мають статус підозрюваних. За офіційною версією слідства, конфлікт стався через жінку. За неофіційною, не розійшлися миром представники двох злочинних угруповань. До відділення поліції доставлено близько 15 осіб. На даний час двом фігурантам оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 296, це хуліганство. За вказаний злочин затриманий може загрожувати позбавлення волі на строк до 7 років.